ОЦУ дозволило проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо настоятель храму і громада виявлять таке бажання. А коли святкують Різдво у вашій родині і чи будете змінювати традиції? Я вам дуже дякую за запитання, але я людина у релігії нейтральна, і я не можу коментувати ці зміни. У нас не постійна філософія людська. Я би підтримав особисто, і от мої друзі, однодумці, колеги по літературній діяльності підтримали, бо як ніколи, мені здається, тепер настав час якогось такого згуртування, об'єднання. Ми 7-го взагалі святкуємо Різдво, 6-го, 7 січня. Так. Ну, я не можу сказати, в нас є велика кількість людей, які є католики і святкують, і майже в кожній родині є хтось, хто католицької віри. Я нічого не бачу в цьому поганому, щоб святкувати і одне, і друге Різдво. Думаю, як і всі, як положено. Це якого числа? 25 грудня. У Різдво ми звичайне, християнське, 6 грудня. Змінювати не будемо, тому що я рахую, що не на часі це. Взагалі, як обично, 6-го, поки що так буде. Потрішки переходимо. Ну, з деякими родичами треба приходиться 7-го святкувати, але я так думаю, що через якусь декаду другу до 25-го прийдемо. ПЦУ дозволила проводити різдвяні богослужіння 25 грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. А коли святкують Різдво у вашій родині, чи будете змінювати традиції? Так і будемо змінювати.